Із загиблим у зоні операції об'єднаних сил хмельничанином Сергієм Остапчуком попрощалися сьогодні у Хмельницькому. В міській ритуальній службі відправили панахиду. З 2016 року Сергій Остапчук пішов служити за контрактом у 72-го окрему механізовану бригаду. Як розповіли побратими військового, він був механіком-водієм БМП. З кінця травня цього року бригада утримувала позиції на Світлодарській дузі. 24 червня одну з них, де був Сергій Остапчук, обстріляли з гранатометів. Від осколкових поранень в голову та грудну клітку хмельничанин загинув. У Сергія Остапчука залишилися батьки та двоє братів. Військовому було 48 років. Це його було, він і виріс там, і розправив плечі, він чувствував себе набагато кращим, він був потрібний там. Біль відчуває, сум і злость трошки до цих всіх. Попрощатися з військовим прийшли рідні, друзі та побратими, з якими він служив в ракетній дивізії. Ми з ним прослужили, десь 5 років прослужили. Він дуже був відповідальним. Як вам сказати, що от прийти на службу там 8 годин, 7, він раніше приходив на півгодини. Боляче, розумієте, що боляче, що ця людина ще дуже молода і пішла з життя. Розпач, що хлопці молоді гинуть. Замість того, щоб подвиги робити в науці, можливо, в якихось відкриттях, то такий подвиг вже безповоротний. Поховали 48-річного Сергія Остапчука на Алеї Слави на кладовищі, що в Хмельницькому мікрорайоні Ракове. Надія Драганчук, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Триста буклетів шрифтом Брайля про безоплатну правову допомогу отримала обласна організація УТОС. Виготовила буклети редакція Українського товариства сліпих «Заклик» за гроші канадського уряду. Ми її передали на наші осередки по усіх районах, а там кожна наша територіальна правова організація передасть тим людям, які володіють шрифтом Брайля. Взагалі-то в нас більше 300 тотально незрячих, але з них володіють шрифтом Брайля тільки 62 чоловіка. Ось тут на другому поверсі будівлі на вулиці Героїв Майдану 24 в обласному центрі розташувалася обласна організація Українського товариства сліпих. Нині вона об'єднує 1700 людей із вадами зору. Хмельничанин Анатолій Нікіфорук у буклеті шрифтом Брайля прочитав. Отримати консультацію, де є безоплатна, найближчий пункт безоплатної правової допомоги за телефоном 0800-213-103. Біля під'їзду, де я мешкаю, так складається, що цей під'їзд він в кутку і збирається велика калабаня, майже озеро води. А машини ніби от ставлять майже впритик до стіни, і пройти треба або йти в калабаню, в калюжу цю, або треба, я не знаю, по машині лазити. Іноді виникають такі проблеми, з якими можна, можливо, би, якби поспілкувався якийсь юрист. У регіональний центр з надання безоплатної правової допомоги обласна організація УТОС передала 135 буклетів. Люди з вадами зору, а також інші вразливі категорії, особи, які мають інвалідність з інших підстав, стають об'єктами шахрайства. Мова йде про те, що укладається договір довічного утримання, людей обманюють і відбирають житло. Йде мова і про соціальний захист, про встановлення пільг, про оплату комунальних платежей, про субсидії. Станіслав Руденко, який втратив зір у 8 років, менше тижня тому звернувся до юристів за допомогою. Недавно був в червні, ось 13 числа, тут у нас на Соборній 75. Повірив людям, позичив гроші на операцію, значну суму, вже 2 роки не віддають. Цим людям розіслали листи, вимога, і вони повинні одержати, подумають, місяць як ніякої реакції не буде, то прийти і вони оформлять позов на суд. Скаржилися на відсутність соціального обслуговування як в територіальному центрі, про якість обслуговування в геріатричному пансіонаті. І, в принципі, досить багато звернень із інвалідів стосувалося того, що цю категорію людей
не перевозять приміський транспорт. От приблизно третина звернень вирішується позитивно для наших клієнтів, в тому числі для інвалідів. Ірина Аріон, Володимир Паламар, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр. Вісім учасників обласної спартакіади «Сила духу» обрали змагання з бомбаскету. З них 6 жінок і 22 чоловіків. Інша назва бомбаскету – баскетбольний снайпер, розповів головний суддя змагань з цього виду спорту Юрій Дудчак. З двох позицій ми передбачаємо, що можуть люди, що мають обмеження опорно-рухового апарату, тобто колясочники, вони кидають сидячи. Ну, сьогодні у нас немає таких, але ми виконуємо в двох номінаціях – сидячи і стоячи. Кожен учасник виконує три серії по 5 кидків. Тобто загалом кожен учасник виконує 15 кидків. За попадання в кільце – 1 бал, не попадання – 0 балів. У бомбаскет на обласній спартакіаді «Сила духу» зіграла хмельничанка Світлана Гжибовська. Вона 4 роки поспіль вигравала ці змагання. Я в шкільному віці я грала баскетбол, ну, у зв'язку з тим, що отримала травму, от, ну, цей вид спорту мені найближчий. Микола Демідюк з Осташок Хмельницького району на обласній спартакіаді «Сила духу» обрав гирьовий спорт. 29. Я на цю руку нажимав. Я міг би цією рукою більше зробити, але мені зараз ще зрівнюватися другий раз треба. То я взяв на ліва, ліва трошки слабенька, ну можна було більше, але, як то кажуть, треба трошки зберегти організм. Участь в обласній спартакіаді «Сила духу» бере 121 травмований на виробництві. Учасники змагаються в 6 видах спорту. Переможець в кожному з них представить Хмельниччину на всеукраїнському фіналі. Він запланований на вересень в Ужгороді. Це відбіркова спартакіада. Попередні роки учасниками змагань також була представлена Хмельницька область. Но, на жаль, це були як учасники змагань. Окремі були у нас призери в попередні роки. Ну, постараємося в цьому році приїхати переможцями із загальноукраїнських змагань. Були підібрані керівництвом фонду саме такі види спорту, де б, незважаючи на свій фізичний стан, людина могла б виступити на рівні з відносно здоровою людиною чи менш здоровою. Більшість учасників спартакіади, за словами Геннадія Домбровського, обрала дартс. Як-от Юрій Кудрявцев зі Славути. Я обрав дартс. Змагатися в рухливі види спорту мені не дозволяє здоров'я. Я відпрацював 30 років у шахті, 13 років пенсіонер. Запропонували, я і приїхав. Предложили, я приїхав. Переможця спартакіади обрали в кожному з 6 видів спорту – серед чоловіків і жінок. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр. Це стадіон «Локомотив» у мікрорайоні Гречани, що у Хмельницькому. Саме тут почали будувати 2 багатофункціональних спортивних майданчики. Вони розташовуватимуться на території спортивно-культурного центру «Плоскирів». Можна буде займатися багатьма видами спорту з сучасним гумовим покриттям. Там будуть сучасні конструкції для баскетбольні. Можна буде проводити змагання як міського, так і всеукраїнського рівня на цих майданчиках. Там ще буде облаштовано волейбольний майданчик і майданчик для гри у теніс. На будівництво 2 багатофункціональних спортивних майданчиків на стадіоні «Локомотив», що у мікрорайоні Гречани Хмельницького, з міського бюджету виділили 2 мільйони 200 тисяч гривень. Роботи розпочали вчора. Завершити їх планують до 1 жовтня. Так як це будується за кошти міського бюджету, так відповідно це для наших людей, для мешканців нашого мікрорайону, для гуртків, які там будуть займатися. В нашому мікрорайоні це взагалі єдиний майданчик планується побудувати, який буде європейського зразка і єдиний взагалі, і не європейського зразка. Новий майданчик буде огорожений забором, але це він огорожений не для того, щоб туди нікого там не пускати, так, а для того, щоб зберегти те, що ми побудуємо.
Будівництво таких майданчиків дасть змогу тим людям, які хочуть тренуватися, але немає де. Я і сам полюбляю займатися спортом, і на турніки ходити, і грати в баскетбол, футбол, тому я тільки за. Мікрорайону Гречани однозначно потрібні такі спортивні майданчики. Якщо буде спортивний майданчик, то це хорошо, добре. Я на тій стороні живу, навіть з тої сторони ми приходимо другий раз тут з дітьми, щоб діти тут займалися. Наступного року поруч із новозбудованими багатофункціональними майданчиками планують облаштувати поле для міні-футболу, провести освітлення і благоустрій території. Це коштуватиме 3 мільйони 700 тисяч гривень. Загалом цього року у Хмельницькому збудували 3 спортивних майданчики. До кінця року, окрім 2 майданчиків у Гречанах, планують збудувати ще 3. Наталія Сідова, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Лекцію про зручне незручне рожеве прочитають завтра в галереї на Проскурівській в обласному центрі. Захід відбудеться в рамках рожевої виставки, що діятиме тут до 5 липня, як розповіла кураторка виставки Аніта Немет. Вхід на лекцію вільний. Власне, ми будемо розбирати, можливо, навіть такій перформативній формі, тому що метод класичної лекції мене вже давно не влаштовує. Те, як взагалі ми відносимося до стереотипності, до того, яка є наша ідентичність, як наше суспільство міняється. І яку насправді роль в цьому всьому зіграв рожевий або будь-який інший колір. Ну, тут якби більш філософська така історія. І, безперечно, вона буде збазована на мистецьких творах, як і з цієї виставки, так і взагалі з світового досвіду. Після лекції її відвідувачам запропонують переглянути фільм сучасного українського художника Миколи Рідного «Ні, ні, ні». Він був знятий у 2017 році, і основною ідеєю є, якби, це така документальна стрічка про декількох героїв, персонажів і персонажок, які живуть у Харкові, і вони якби розповідають про сферу, в якій вони працюють. Це здебільшого креативна сфера. От і про те, що в Україні взагалі-то десь є війна, і взагалі щось відбувається таке. От, ну тобто, знову ж таки, цей фільм він не має рожевого кольору, як такого кольору ідентичності цієї виставки. Але тут якраз більше говориться про сенс. Про сенс цієї взаємодії, тому що в даному випадку рожевий може виступити кольором спроби забуття і ігнорування якихось ситуацій реальних, наглядних, які є зараз в нашому часі і в нашому просторі. Цієї неділі, 1 липня, у Хмельницькій обласній філармонії відбудеться концерт хорової капели «Ворсавіани» із Варшави. Засновником капели є диригент Роман Тривакович. Як розповів художник-керівник філармонії Тарас Малик, концерт відбудеться в рамках всеукраїнського туру, розпочнеться о 17-й годині. В концерті, в якому участь візьме капела, буде представлена музика польських, в основному польських композиторів, які писали для хорову музику, і музика з 16-го до сучасності, тобто ціла палітра, цілий спектр польської національної хорової музики. Запрошую всіх містян, всіх гостей, всіх, хто любить і цінує польську та й українську музику. Пан Роман є поляк, але дуже сильно і любить Україну, і це українське коріння, це українське начало дуже проявляється. Він каже, це його слова, що він живе у Польщі, а серце його все ж таки перебуває на Україні.